Віктор допомагав організовувати виставку. Він дружив із художником Сергієм Сидоровим 45 років поспіль. Мій довг був організувати цю виставку. Я обіцяв йому, що допоможу ще при житті персональну виставку. Ну, так от сложилась життя, що ми не встигли при житті. І от зараз це в пам'ять о другі. Хоча Сергій і народився в сім'ї військовослужбовця, але його тягнуло до творчості з дитинства. Обожнював музику та живопис. На виставці 34 картини, які художник створив протягом останніх 25 років. На полотнах митець зобразив свої мрії про подорожі в різні епохи. У його творах філософія образів та кольорів, романтичне відчуття природи та музики. Він любив писати натюрморти, пейзажі, графіку. І, по суті, ця виставка, до якої він сам готувався, але доля розпорядилася інакше. Виставка зібрала десятки друзів та колег Сергія Сидорова. Експозиція працюватиме протягом місяця. Вхід вільний. Олександра Фільда, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».